Всім вітанечка. З моменту мого попереднього відео пройшло декілька днів. Щодо машинки, наїздив я вже майже 350 кілометрів за ці дні. З цього, що траплялося, от буквально сьогодні була така неприємна ситуація. Ми їхали в Тракай погуляти і на зустрічну смугу, по зустрічній смузі їхала фура, і якраз коли вона почала з нами порівнювати, з неї почали ледяні глиби злітати. І одна з глиб, прям, я б ніяк не міг зреагувати, вона прям, я відчув, як бахнула нам по корпусу. От я не те, що запанікував, мене це прямо розізлило. Думаю, тільки 2 тижні на машині їжджу, звісно, там каска, все таке, але це ж все треба буде звертатися, треба буде робити. Тому в першому там дозволеному місці, де можна було, я зупинився. Пішов оглядати свою машину. Зараз вам покажу, що, власне, трапилось. Спойлер, в принципі, нічого сильно страшного не було. Але ця зараза залишила мені отаку м'ятинку на моєму державному номері. Не знаю, чи видно її тут. Отака вона. Мабуть, мені з одного боку навіть треба радіти, що м'ятинка на номері, а не десь на машині. Але все одно неприємно. Я думаю, що номер, мабуть, можна зняти і якось її вирівняти. Так що отак. А також, як тема цього відео, я хотів зняти відео про мінуси Toyota RAV4, які я зауважив особисто для себе. Одразу скажу, що це не те, щоб якісь там мінуси серйозні, якийсь кримінал, прям щось таке. Це доволі дрібні речі, але тим не менш, я їх зауважив. І в деяких ситуаціях ти на них звертаєш увагу, і вони можуть трошки дратувати тебе або напрягати. Щось таке. Перше, на що хотів би звернути увагу, це як працює мультимедіа-система. В модельному ряді 25-го року вже є на борту Apple CarPlay, є Android Auto. Різниця тільки, що Apple CarPlay тут вже бездротовий, Android Auto поки що тільки за кабелем. Можна, звісно, отакий у мене тут є, вставити USB адаптерчик, тоді ви зможете Android Auto використовувати без кабелю. Але треба також пам'ятати, що коли у вас телефон підключений кабелем до машини, то він у вас заряджається. Коли він через адаптерчики без дроту, то він у вас, відповідно, розряджається. Так от, щодо мультимедіа-системи, є, скажімо так, 2 способи, як ми можемо підключати до неї свій телефон. Один спосіб класичний, як давно вже використовується на всіх машинах, тобто ви просто знаходите Bluetooth своєї мультимедіа-системи, напряму до неї підключаєте телефон, можете користуватися там дзвіночками, як hands-free, можете користуватися музичкою тощо. І все працює, все класно. Але тут, так як вже є Android Auto, то іноді ви хочете використовувати саме Android Auto. Для того, щоб використовувати там Waze, Spotify, якісь там повідомлення з Telegram, щоб вам приходили, всі такі речі. І проблема в тому, що якщо у вас машина знаходить ваш телефон, скажімо так, за класичним способом, як через Bluetooth, і при цьому ви підключаєте телефон по Android Auto, то іноді ці 2 підключення, наскільки я розумію, вони починають між собою конфліктувати. І це приводить до того, що ваш Android Auto періодично відвалюється. І така не дуже приємна ситуація, наприклад, коли ви такий собі їдете, і у вас там маршрут, якась навігація побудована, і раптом ваш Android Auto пропав, і Waze вимкнувся. І ви починаєте там його переключати чи чекати, коли він перепідключиться. І я зауважив, що схоже таке відбувається саме через те, що в цей момент ваш автомобіль також підконекчується через ваш Car Multimedia по Bluetooth, і оці 2 конекшена, вони між собою конфліктують, і виходить така проблема. Також проблема в тому, що оце Bluetooth підключення,
воно таке дуже агресивне, я би сказав. Тобто я пробував і на телефоні зробити Unpair, я пробував в мультимедіа-системі повністю його forget, типу забути, щоб не було цього підключення. І кожного разу машина все одно його знаходить. Тобто прям треба до якихось кардинальних мір вдаватися для того, щоб цю штуку якось заблокувати. От, ну, може, я якось не дуже зрозумів, як воно працює. Може, ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях або порадьте. Але от поки що от є така штука, вона іноді трошечки напрягає. От, і я ще, мені здається, не до кінця і зрозумів, і з нею впорався. Інший момент, котрий я хотів би зауважити, це те, як машина себе поводить під час зупинки мотора, коли ти кудись їдеш. Зараз поясню ситуацію, трошки змоделюю. Наприклад, от є якийсь такий момент, от я зараз вмикну драйв, от, трошечки кудись там проїду буквально. От, наприклад, я кудись їду, і у мене була ситуація, от знову ж таки, я їхав, у мене відвалився Android Auto, от, і я згадав, що зазвичай, як у мене на Мегані було, коли у тебе у мультимедіа щось відвалюється, то найшвидше, як його нормально перезапустити, це треба вимкнути мотор і потім знову його увімкнути. І тоді все мультимедіа перезапуститься, все буде класно, типу. От, я якраз зупинився десь там, умовно кажучи, на світлофорі, дивлюсь, що червоне там буде горіти доволі довго, тож я нажимаю старт-стоп, от, і замість того, щоб вимкнутись, мені машина починає писати, що ви, типу, спочатку там поставте на паркінг, щоб вимкнути, тут взагалі зліва горить, що у вас запалювання, воно вімкнене, от, і нічого не виключається, не відбувається, такий, ну ладно, типу, не вийшло наступним разом. Я відпускаю гальма, намагаюся їхати, от, але машина вже не їде, коли я тисну на газ, тому що, по суті, вона не вимкнулась, але це якийсь як захисний механізм чи що, але трансмісія вже, по суті, заблокована в тебе, і ти не можеш їхати. От, і це трошки такий теж конф'юз. Думаю, добре, я перемикнувся в паркінг. От. І у мене загорається повідомлення Turn Parking Off, Power Off, типу вимкніть запалювання. От. Але ну, я ж вмикнув паркінг, коротше, от. І тепер у мене заблокований рычаг, я не можу його назад в драйв перемикнути, тобто тепер я тільки маю вимкнути запалювання. От, все згасло. Після цього я його вмикаю. От, і тоді можу вже переключатися на драйв і все буде далі їхати. Наскільки я зрозумів, я намагався там з чатом GPT поспілкуватись на цю тему. Це якийсь, схоже, захисний механізм пов'язаний з тим, щоб ти або якось випадково не поїхав, типу такий захист від дурня, або це така система, щоб якось ти не вимикав двигун чи не вмикав, коли у тебе там драйв чи щось таке. Коротше, з цією системою я теж поки до кінця не розібрався, але мені здається, що тут, як і момент з цим от конфліктом між Android Auto і Bluetooth підключенням до медіасистеми, якщо це така прям ну, сучасна, дорога машина, настільки хай-текова і продумана, ну, чи не можна було б цю штуку зробити якоюсь більш зрозумілою, якоюсь, ну, не настільки заплановано. Ну, мені здається, що якось воно має працювати більш логічно. Але, знову ж таки, може я чогось не доганяю. Також можете написати в коментарях, якщо щось про це знаєте більше, ніж я. От. Наступна річ, про котру розповім, це, мабуть, більше такий моє, типу, аби причепитися моментик, от, і все ж таки я на нього теж звернув увагу. Вітрове скло, якщо в нас спрацьовують наші двірники, то отут от залишається, зараз не дуже видно, бо дощ, але така от смуга з водички. І оця смуга, вона дуже така, от, коротше, вона тут майже постійна. Навіть якщо ти тільки що був на мийці, помився, і ти виїжджаєш, ну, так, як ти заїжджав в тунель і вимикав двірники для того, щоб вони тобі не маслали, поки тебе миють,
ти виїжджаєш з тунелю, ти їх назад вмикаєш, і вони зазвичай перший раз роблять цикл, проходяться. І оці маленькі крапельки води, що були на склі, вони скатуються от в цю стрічку. І навіть якщо у вас ідеально чиста машина, от ця стрічка, вона все одно залишається. І ви їдете такий, ви її бачите, бо вона висихає, від неї є сліди, і вона от вас, мого внутрішнього перфекціоніста, вона прямо напрягає. Звісно, у мене є прекрасна там мікрофіброчка, тряпочка, я її витираю. От, це зовсім несерйозний мінус такий, але от просто згадуючи мій старенький Renault Megane, от я не пам'ятаю, як там у мене були двірники влаштовані, але от там от воно якось працювало. От я не пам'ятаю, щоб там була якась полосочка, котра мене напрягає. От. А тут от ця полосочка кожного разу з'являється, мені хочеться ганчірочкою її витерти. Отакий от фановий, але тим не менш теж моментик. Так, наступна штука. Зараз я маю почекати, поки проїдуться машинки. Виходжу. Коротше, щодо центрального замка. От коли я вийшов з машини, вона вимкнена, я відійшов від неї, вона не зачиняється. Щоб її зачинити, треба там провести, наприклад, рукою тут або з брілочка, тоді машина зачиниться. Але, от, наприклад, яка фішка була знову ж таки на моєму міганчику старому, що там, коли безключовий доступ у тебе, і ти буквально на 2-3 метри від машини відходиш, то у тебе вона одразу зачиняється, дзеркала складаються і все добре. Тут, що цікаво, у мене пару разів якось спрацьовувала така фішка, що коли я відходжу від машини, вона теж зачиняється, але воно якось не постійно працює. Тобто декілька разів у мене було, що коли я йду від машини і забув її зачинити, вона просто вимикається і двері не зачиняються. І мені за якийсь час починають приходити повідомлення в застосунок, що ваша машина не зачинена. Я згадую, починаю через застосунок її зачиняти. От. Перші рази я взагалі такий тупив і забував, що в мене є, дивився на мобільному застосунку, що машина не закрита, і я такий дурень, щоб взяти з нього зачинити, я повертався на паркінг для того, щоб це провести по дверній ручці, щоб зачинити машину. Коротше, такий трошки незрозумілий момент з центральним замком. Так само і що стосується з розблокуванням задніх пасажирських дверцят. От, наприклад, я пробував в налаштуваннях декілька варіантів. Тут є розблоковувати задні дверцята, коли ти перемикаєшся на паркінг. Є опція, коли відчиняєш водійські двері. От я зараз зробив, що задні дверцята розблоковуються, коли ти відчиняєш водійську двері. От, і воно зазвичай спрацьовує, але іноді буває якось не спрацьовує. І чи то воно, коли ти виходиш і відчинив водійські двері, а потім зачинив їх, і після цього тобі треба ззаду щось дістати, а двері задні заблоковані. Коротше, ця штука теж трошки конф'юзить і незрозуміло, як вона працює. Це ще один такий нюансик, мінусик, котрий мене бентежить, на котрий я звернув увагу. І дві ще дрібні речі, що залишились, такі теж. Вони стосуються багажника. Перше, це шторка нашого багажника. Отак вона виглядає. От. Що я можу по ній сказати? От, вона, якщо чесно, якась така, аби було. От, знову повертаюся до мого старого меганчику 2012 року. Там шторка, вона така була, прям, мені здається, на неї шафу можна було поставити, і їй би нічого не було. Тут, коли я забирав машину з салону, то ця шторка, вона взагалі її не було, вона була там під підлогою складена, там є спеціальне таке місце для неї. Тобто таке враження, можливо, що так як машина вважається типу там SUV, кросовер, то типу у тебе багажник ближче до позашляховика має бути відчинений. От. Але, наприклад, якщо я їжджу десь по місту, мені не хочеться, щоб у мене там пікап позаду був, мені хочеться, щоб тут було все так закрито, може щось там, щоб покласти або поставити. Тобто, знову ж таки, для такої дорогої, крутої машини, мені здається, що можна було цю шторку якось зробити трошки більш капітальною, трошки більш цікавішою. І остання
реч, що залишилась. У мене в багажнику отака от накладочка є. Вона доволі зручна. Це такий пластик, трошки схожий на гуму. От. Але в чому нюанс? Він доволі такий жорсткий, не зовсім гумовий, а оці стіночки, отут, вони з жорсткого пластику. І коли ви цю штуку підіймаєте, наприклад, там треба з-під підлоги щось дістати отут, то оці стіночки, вони труться тут і з часом можуть залишати трошки подряпини. Зараз я спробую вам підсвітити, не знаю, чи буде видно чи ні. Отакі от тут є. Тобто, поки вони там маленькі, їх можна якось, я думаю, там тряпочкою, ганчірочкою вологою затерти, там заполірувати. Але треба бути обережним, бо з часом тут можуть у вас з'являтися якісь подряпинки. От. Проте хочу відмітити, що тут в комплекті одразу була така прекрасна сіточка, котра дуже зручна для того, щоб у тебе там щось не каталося, не їздило. От. Але, ну, шторка, да. Можна було, і мені здається, трошки пожорсткіше зробити. От. Щодо дверей, до речі, вони в мене трошки низькуваті. Через те, що в мене на підземному паркінгу трошки є обмеження по місцю зверху, і я в налаштуваннях багажника зробив, щоб він не наповну, а трошки менше відчинявся. От, тож, отак. В цілому, це, мабуть, всі моментики, які я хотів розповісти по мінусах, що я поки на даний момент знайшов для себе в RAV4. От, тож, якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, а я, як і обіцяв, буду продовжувати намагатись радувати вас всякими регулярними новими відосиками. Всім па-па! Ось, до речі, ще забув показати вам. Отак я за допомогою рушничка і молоточку свою вм'ятинку від криги, що прилетіла з фури, відрихтував. Трохи, ну, наче нормально, майже не видно.